Ось, хотілося розпочати з такої частинки з парадів і з того, що у нас паради, мітинги, протести, тому подібні акції, які проходили останнім часом, протягом останнього тижня. Ось вчора була акція в Києві проти поліцейського насилля. Такі акції, які не політичні, у нас насправді, я маю на увазі, не політичні в тому плані, що люди виходять без транспарантів політичних партій, а виходять якби з гаслами за підвищення соціального рівня, за, в принципі, права і свободи. У нас розпочались досить нещодавно для нашої історії. Ось такий паркур того, що відбувалося в німецькій сцені, таким якби поштовхом до їх музикальної культури стали саме паради, які розпочалися з невеличких акцій протесту, в яких там приймало участь 150 людей. Ось з 89-го року починається такий відрахунок до дуже масштабних і масових парадів, картинки, які ми можемо знайти в мережі. Надалі такі акції за рівність, права, свободу вираження, можливість поважати і чути іншого почали розвиватися з великим впливом. Сьогодні, до речі, в Берліні проходить акція також такої солідарності проти поліцейського насилля. І цікаво, що вона своїми масами і людьми набагато масштабніша, ніж проходила, не знаю, до речі, як в Франківську, в Києві досить мало людей вийшло. Ось візуальний код таких акцій, тобто зовнішній вигляд людей, графічні транспаранти, музичне наповнення – це все ті елементи, які між собою ось і також і ріст, і популярність цих акцій, і привернення людей, ось ми, те, що так швидко подивилась в Вікіпедії, ріст там 150 учасників до просто тисяч мільйонів, які ми бачимо по всьому світу. І він одночасно і продукує інше сприйняття культури. З такої історії парадів, акцій під час революції, Оранжевої революції, відбулося єднання художників, митців, і в групи РЕП була акція безпосередньо спрямована на прокламування досить таких іронічних лозунгів. Вони перше позиціонували себе не як політичну партію, а як угрупування. І мені здається, що в контексті нашому українському це досить важливе і цікаве явище такої самоорганізації художньої всередині всіх політичних гасел. І я б хотіла, Аня, якщо б ти могла включити маленький фрагмент відео, щоб ті, хто зараз слухають розповіді, могли трошки почути, що відбувалося. Однією з найпоширеніших та найважливіших комунікативних форм в сьогоднішній Україні є передвиборча агітація. Сьогодні ми – партія РЕП. Прочитайте передвиборчі програми українських політичних партій. Наприкінці кожної з них є невеличкі пункти щодо культури, яка зазвичай подається в парі з якоюсь духовністю. Ці пунктики в різних партій майже не відрізняються. Зберіть ці пунктики в єдиний текст, вийде шизоїдна та поетична поема, позбавлена краплі сенсу. Цей текст і стане програмою культурної політики Верховної Ради, а отже і Кабінету міністрів. Ми прийшли сюди не для того, щоб давати поради чиновникам від культури. Ми прийшли, щоб сказати, що ми є. І культур істеблішменту доведеться якось цим жити. Ура!
Я думаю, що ми можемо да, такі якісь фрагменти, типу, мабуть, обрізати, і лінк це в вільному доступі відео знаходиться. Група РЕП існувала і складалась з художників, які відчували як таку необхідність до вираження єднання в і самореволюційний контекст дав можливість до такого самовираження, і мені здається, це досить такий, можливо, трошки забутий зараз момент ось саме виходів в публічний простір з об'єднуючим елементом не політичним лозунгом, а саме мистецьким стейтментом. І цікаво далі, раджу, хто не знайомий з їх роботами, подивитися в мережі надалі реакції на різні наступні такі проблеми з там незаконною забудовою і з реакціями групи РЕП, як вони виходили на вулиці, як саме представляли свою незгоду, чи також акції під час вже Майдану 13-го року. Також цікавий інший підхід, яким чином мистецька акція може бути в контексті такому політичному. І якогось музичного досвіду з того, що відбувалося також в Києві, не підв'язаного під політичні гасла. Це були акції вже пізніше, з 15-го року, які були ініційовані музикантами в підтримку також пов'язані з поліцейським неконтрольованим насиллям, яке було спрямоване на обшуки клубів і одного клубу «Клоузер» київського. Такі прецеденти досить важливі в загальному полі новин, які ми чуємо, тому що це такі якби комуни, які збираються зі своїми поглядами і продукують далі ось продовження в об'єднанні, тобто об'єднанні художньому і музичному. Такі от хвилі після подій саме об'єднання революційних і майданівських, пов'язані і близькі до 13-го і потім 14-го року. Відомо, що спродукували велику кількість музичних подій і художньо-критичного погляду на самі події. І одна з цікавих локацій, яка об'єднала в собі і музику, і мистецтво, стала ось такий гаражний кооператив на вулиці Петрівській, про який я дуже часто люблю згадувати, розповідати. В цьому гаражному кооперативі Центр візуальної культури облаштував один із гаражів під виставковий простір, і одні з учасників Центру візуальної культури підтримали проведення на території кооперативу таких перших фестивалів do-it-yourself культури, пов'язаних з райтерством, з шовкотреферетним друком, і також з музикою. Перша київська така, зараз вже великомасштабна, в принципі, інтернаціональна вечірка як схема мала місце бути на території
гаражного кооперативу. І об'єднувала в собі ці знімки вже з-під мосту, який також на Подолі знаходиться в таких мікролокаціях. Паралельно з подіями музичними, такими фестивальними, Центр візуальної культури також організовував виставки. Однією з таких виставок, яка мала місце бути в 2014 році, виставка художника Вови Воротньова. Таку виставку у Дивному місті, гаражному кооперативі в кінці вулиці Петрівської, відкрив художник Вова Воротньов. Тема заходу – мистецтво вандалізму. Досліджую феномен вандалізму. І єдине, що я показую, презентую певні дослідження не через вербальну, не через вербальний режим, а через якісь певні образи, формули, які не слід сприймати як якісь розважальні. Це просто певна якась фіксація якихось певних речей, які відбуваються навколо. Виставка «Обличчя як вандалу» проходить в рамках проєкту Центру візуальної культури «Unrendered Spaces» та за підтримки RST Foundation до 30 жовтня. Олексій Гудзенко, Сергій Орлов, Росатиба. Ось, тобто в цій частинці хотілося за розповіді і існування такого місця, як такого простору, як Петрівська і події на Петрівській. Це були одні із таких важливих для формування єднання київської і музичної, і художньої, об'єднання музичної, графічної, художнього середовища. Тобто це якби така платформа була для і знайомства, і для продовження спільних робіт і проєктів, і відповідно з далі з цієї частини Подолу, з Петрівської, також були певні тимчасові події, проведені і ближче до Нижньоюрківської, зараз відомої там існуванням 4 клубів і радіостанції, в період 14-го року існував гараж, який також приймав в себе фестивалі дійства, які відбувалися на Петрівській. І така от міграція з гаражної, з гаражу до вже до Нижньоюрківської, де розташована колишня стрічкова фабрика, де ми знаємо, існує, сподіваюся, що хто не знає, може зайти і переглянути роботу галереї ОК, яка знаходиться, ОК Projects, яка знаходиться в клубі Closer. Цей простір став таким феноменом самооб'єднання, саме площадки, де абсолютно близько в собі вперше йшли регулярні події. До візуального мистецтва, поєднані з аудіомистецтвом, переходячи в вечірки, це такий був потік подій. Зараз ви бачите на цій світлині засновниця, ідеї кураторок, саме виставкового простору Ольга і Ксенія. Надалі до команди ще доєдналися Дар'я Шевцова, і команда продовжувала розширятися, і проекти йшли в якійсь кореляції з подіями, які відбувалися у клубі. І цікавий один із проєктів, який вже такий більш пізній,
17-го року був представлений у клубі. Він йшов паралельно до всіх вечірок, які проходили в цей день у Клоузері. Це була така п'ятиканальна відеоінсталяція. Представляла в собі відео жвавого побуту і святкових єднань ромів, зазнята художником Карабіновичем, який назвав свою всю серію із 5 робіт «Джіпсі Техно». Я далі дам... Можеш трошки Тобто, мені сподобалось формат такого об'єднання в роботі, яким чином музика виконує об'єднуючі елементи в різних, у різних груп людей, і така накладка варіація вже впізнаваних мотивів відвідувачем клубу, таких безпосередньо звуків техно на ромський побут, створювала, генерувала таку цікаву картинку з відповідно з об'єднанням того, що відбувається, з якимось більшим розумінням і включенням, і одночасно з дуже різноманітним зображенням того, що відбувається. Я думаю, що важливо подивитись і послухати, наскільки це, наскільки картинка сприймається з новим звуком і з накладеним звуком автором. І таким чином дуже класно формується приєднання цієї самої комуни людей і відвідувачів клубу, які об'єднуються з певною однією музикою, і людей на відео, які об'єднуються під таку ж саму музику, як і самі відвідувачі клубу. І така, такий взаємозв'язок через музику, прокладений художником, несе в собі гарну роль і гру з самим простором, виставковим простором ось в клубі, який весь час функціонує під час вечірок як такий додатковий танцпол. Наступним елементом, щоб з фестивалю і танцполів, з музичними частинами, те, що я хотіла включити зі спогадів минулого року у Франківську, це те, що, власне, дала можливість подія металізації відкрити простір, який ми з, власне, з Анією віднайшли на заводі «Пресмаш», віднайшли спільно кімнату музею історії заводу. Це така прихований простір, який ми знайшли під час підготування до вечірки. І в даний проєкт, який створювався
всередині простору вже існував незалежно від самої музичної події, але був певним продовженням до музичної події, яка там мала місце бути, така документація історії самого простору, і чим він був раніше, і можливості відкрити файли книжки і якби зберегти частину із документів, які там знаходились. Я не знаю, до речі, що зараз відбувається з пресмашем надалі, чи він стоїть так само в очікуванні свого зникнення і потрошки розсипається в своєму майбутньому, чи архів віднайдений нами кімнати існує досі. Були знайдені ряди фотографій, знімків в офісній будівлі, яка знаходиться поруч біля, яка є частиною заводу, яка знаходиться поруч біля нього. Ось, і відповідно проєкт зроблений у Франківську з історичною, з пошуком історії, з пошуком і бажанням документувати те, що відбувалося з підприємством. Також сам проєкт у Франківську був пов'язаний як із архівною частиною, так і з відеодокументацією самого заводу. Прийшов, власне, і в мою практику далі, у роботу під час такої фестивальної події, яка відбувається вже 3 роки поспіль на заводі, але вже в Києві, заводі «Метробуд». Сам завод покликаний був і навіть досі функціонує до виготовлення елементів для будівництва метрополітену. Частина заводу якби стоїть в своєму очікуванні дальшого, більш масштабного будівництва, частина заводу продовжує функціонувати надалі. І вся фестивальна подія, доєднання команди кураторів, доєднання команди саме співробітників дало таку ідею в роботі і створенні художньої роботи не на самій території, да, якби цього заводу, а в документації того, що цей сам завод виробляє, і того, що він виробляв в минулому. Тобто зроблене відео, зроблена була відеоробота. І вона в собі несла як частину документації ангарів Метробуду, який очікував приймати все до себе фестиваль, і який, стіни якого ще несли в собі історію попереднього періоду, епохи його колишньої величі і з певною радянською частиною лозунгів, з цікавими матеріалами, які там були представлені в панелі до створення тунелей метрополітену, і саме і таких металевих каркасів, от як ці жовті елементи, ви бачите на знімку, це були елементи для відливання таких есеп-подібних сегментів бетонних, з яких складались самі тунелі метрополітену. І взагалі робота з цим простором дала ідею в документації стану Київського метрополітену і дала можливість зробити роботу спільно з метрополітеном, домовитись про гідродокументацію з вагону машиніста, і можемо частину. Thank you.
Можемо зробити десь, мабуть, теж стоп, і це відео на... Можливо, ще трошки послухаємо там, де є голос, мені здається, цікаво. Можна, так, да, так, так. Я да, тоді на початок вмикну. Там. Можна на початок, так. Всіх нас пришедше наєднає, і кожен станція – це самобутній організм. Що вихідив потрібка, пробачте архаїзм, вичай, від неї вже вичіше не працює. Тараса, контрактова, немаштова, лиш станцію свою торгує, а змісту ближнього тебе твого піднявшись. Дрібний вис, дрібний душі. Дякую, що він театрально, та в те квадратці золоті. А далі що задумав ти? Добери підібра, не підробар. У подорож, який стоїть зайву, у захисту тарілки, не відсіка. Може, щось не треба, без нічим. Дивуйся, на універ, боє, фішно, стайно, чи дусь, все діло, це багато. Чеська, Лисівська, Мінська. Метро всіх нас прийшли шляхи на і кожна станція – це самовідні розуміння. Зимніше з кожним людям на нікі сідає. Метро, тебе нам вже не вистачає. Була дісає, не буде мабуть, не буде праці стати. І забуття дня, і місць на тому, на тому ще дену прокладати, хоч і ліби та праві перейти, і врешті-решт не вдасться на твоєму. От таким чином, да, я не показувала відеороботу, яку було створено в Франківську під час резиденції, присвячено підприємству «Пресмаш». Кому буде цікаво, також можна буде її знайти в YouTube-каналі. В таких фестивальних подіях, як і в Франківську, і в Києві, художники і подаються в опен-коли, чи яких запрошують, мають взагалі можливості працювати з абсолютно іншими масштабами, з абсолютно іншими просторами, ніж виставкові. Ми починали з гаражів, де телеведучий так першим коментарем казав, що це досить дивний виставковий простір, і надалі галерея, яка знаходилась в клубі, і далі ми переходимо вже до таких індустріальних, постіндустріальних велетнів. Всі ці простори – це, безумовно, не такі білі, готові до стін, до експозицій простори. Це зовсім інші потоки людей і мас, з якими художники взагалі по-іншому можуть працювати. І працюючи з відео чи з інсталяціями, іде зовсім інший підхід саме в розмірі робіт, саме в можливості оперувати з почуттями, з настроєм відвідувачів, тому що потрібно розуміти, що це також спеціальний стан, в який і входяться самі відвідувачі під час подій, за рахунок різних типів ейфорії, різних типів станів. Цікаво було продовжувати працювати з Метробудом. Працювала там декілька років поспіль під час подій на Брейві. Минулого року
було заплановане розташування головного танцполу по технотанцполу, і організаторам було заплановано такий місточок-перехід до нього, і по логіці маршрутів людей була така задумка в створенні відчуття певного апокаліпсису на території самого заводу. Це слайди, зображення, якими я користувалася в розробці проєкту, це такі картинки, концепти того, яким хотілося б поєднати перехід людей з одного музичного поля в інше музичне поле через перехід через місточок, і в рамках цього переходу створити такий вражаючий за своїм масштабом і звуком і відчуттям елемент, як такий гейзер, який абсолютно не був взагалі підписаний як художня робота. Це була така досить такий спонтанний всплеск, і багато хто із відвідувачів думав, що там реально відбулася якась проблема, і вода просто вибивала з певною ритмікою, і багато хто навіть після ночі фестивалю навіть почав вже купатися в даному озері, навіть не підозрюючи всю цю логіку створення цієї роботи. Ось, це власне, також такі ескізи, які були розроблені для того, щоб домовлятися з організаторами і переробляти стратегію маршрутів людей. Зображення, про які я говорила, які ми надихалися стосовно відчуття такого апокаліпсису і в про те, що згадувала в форматі. Так. Загальний такий вигляд, до чого це доходило, до такого створення цілого тимчасового озера. І це був інший досвід роботи з аудиторією через ось те, що я вам казала, через такий об'єкт, який не позиціонувався як художнє втручання, а навпаки приховувався і намагався інтегруватися в оточуючий простір і середовище задля гри з емоцією, чуття відвідувача і такою роботою над різними музичними зонами події. Далі те, що якби взагалі тема води і музичної події досить близька, тому що це безпосередньо те, чого нам найбільше хочеться під час музичної події. І також на території Метробуду в позаминулому році я працювала над такою інсталяцією. На жаль, відеодокументації немає, що мені дуже прикро. Ця інсталяція складалася з такої клітки з водою, з клітка і її отвори. Це все те, що існувало на території заводу, просто ми мали можливість задіяти її і приховати велику кількість там тисячі пляшечок маленької води всередину. І це ще інший вид і тип роботи з під час музичної події, який вже безпосередньо має інтеракцію, долучення відвідувача до самого твору і врешті-решт повне його зникнення до завершення музичної події в цій клітці не було
залишено жодної пляшечки, води були задіяні, всі різноманітні предмети, елементи для того, щоб забрати до останньої краплинки з цієї клітки. Це також один із методів, який мені подобається в самої взаємодії з відвідувачами і з, відповідно до відчуття також самого відвідувача під час музичної події. Ось ми бачимо такі, таку документацію, як люди простягаються, забираються частинки. Також в форматі того, що я згадувала на початку, в форматі різних акцій і подій, які відбувалися, починаючи з художніх акцій 2006 року, групи РЕП, далі 2015 року музичними групами в підтримку центру Closer і, в принципі, музичної ком'юніті, виник такий феномен в Києві, як нарешті вийшов з Pride. Протягом минулого року йшло підготування і до цьогорічного прайду, але в зв'язку з, безумовно, з цим всім карантином цього не вийшло. До цьогорічного прайду планували підключитись і музиканти, і художники в створенні таких типу музичних мобілей і в взаємозв'язку з також тими подіями, які йдуть паралельно в сцені останніх років. Це виникнення інших нових клубів у Києві, таких клубів, які чи клубів, які приймають до себе музичні події, пов'язані з квірністю, з відкритістю, з ЛГБТ-тематикою. Один із клубів такий відкритий до приймання різних подій, це такий клуб «Отель» в Києві. На даному кадрі представлений проєкт «Практик тіла» Анатолія Білова і Оксани Казьміної. В рамках їхнього проєкту «Практик тіла» вся серія їх проєкту, який почався з Києва і далі був представлений в Маріуполі і у Львові, складався з декількох частин, з концерту музичної події, яка відкривала якби початок цих практик тіла, до безпосередньо друкованої продукції, до так, зараз на картинці ви бачите частинку Зіна, такі друковане видання практик тіла з коміксом, який розповідає про сприйняття своєї тілесності, тілесності оточуючих і під під всю історію, описану іншим, запрошує до відвідування такої сповідальні, яка була розташована в іншому залі клубу, такому об'єкті, де відвідувачі з одної частини вечірки могли приходити в частину спілкування і безпосередньо всередині цього даного об'єкту з таким маленьким вогником заходити і через VR спілкуватися з богинею Кібелою, яка в практиках тіла приймала різні історії, власні персональні, сексуальні, різноманітні переживання тілесності. І в проєкті зібраний цікавий архів, який навіть досі ще не дешифрований, тому що досить багато було історій. Ви можете ознайомитись з тим, як проєкт проходив у Львові, в Маріуполі, на сторінці проєкту. Для мене це дуже цікавий досвід саме такого поєднання задіючого музику, друковане видання і безпосередньо самі
саме мистецький проєкт, який собі колекціонує історії різних людей. Це один із таких моментів, який виник в загальних бажаннях говорити про сприйняття один одного і сприйняття інакшості. Виникли інші музичні події, фестивалі, які відбувались і в самому цьому клубі «Отель». Така подія, як «Веселка», виникла також досить нещодавно, і самим головним елементом, таким якби художнім елементом, мистецьким елементом, являється безпосередньо самий лук відвідувача, відвідувачки і сама репрезентація своєї тілесності, відкритості. Далі виник взагалі окремий клуб, такий під назвою «Крест», який проводиться події, пов'язані з сприйняттям тілесності. Потім на цій ж хвилі в минулому році виник ще один клуб без назви на вулиці Кирилівській, який останньою вечіркою якого була подія, яка відбувається в різних країнах світу, яка була задумана як подія, яка приїжджає і привозить з собою власні художні відеороботи, пов'язані з сексуальністю, тілесністю. В документації з цього клубу ніякої немає, тому що це такий клуб на Кирилівській, такий безпечний простір, в якому телефони і фотографії заборонені, але ви можете знайомитися з тим, що робиться подія «Perceptual» в різних країнах, на їхньому сайті, подивитися, вони також на їхньому сайті представлені фотографії українських учасників. В рамках також існування цього клубу була видана книжечка, видання, яке включає в собі близько 18 українських художників, фотографів, з ними були створені інтерв'ю. І це дуже важливий формат, який виник протягом останнього часу для київської сцени, що з там таких подій, які відбуваються тимчасово, вечірок чи фестивалів, залишається такий артефакт, як книжки, які несе в собі візуальний ряд, які несе в собі і тексти. Ось перелік авторів і авторок, які стали учасницями першого видання. Взагалі книжковий формат, до якого хотілося б теж так перейти, завершуючи, мабуть, розповідь, це книжковий формат, який, в принципі, дуже був необхідний українській музичній культурі, тому що під час всіх подій, всі інсталяції, які були так коротко представлені, вони всі зникають просто в інтернет мережі, а друковане видання, воно дає можливість задокументувати роботи, деякі з робіт навіть описати і розповісти, що і як хотів розповісти цим автор, і не дає їм зникнути в такому інтернет-просторі. Ось дана обкладинка – це книжечка художніх робіт Слово Берхайн у Берліні. Вона містить в собі ряд об'єктів, які знаходяться як художні проекти, об'єкти, інсталяції, живопис, відео в самому клубі. Це один із таких найвідоміших проєктів художниця колекціонувала, зібрала всі виділення, типу, мочу відвідувачів в такий бак і встановлювала його в
в у стіл з LED-підсвіткою. Цей об'єкт ви можете подивитись, детальніше прочитати на сайті художниці. Ось з таких книжок також цікавих, які розповідають про клубну культуру і про мистецтво, і про архітектуру клубів. Книжечка, яка в 18-му році вийшла, дизайн клубу і клубної культури, який представляє собі історію таких відомих клубів з студії 54 до сучасності і представляю собі художні роботи. Ми бачимо тут на задньому плані Кейт Харінга ціле панно у клубі. Це такі видання до перегляду, вони всі, їх всі можна подивитися в мережі і за бажанням придбати онлайн. Це от, власне, виставка, яка була створена до презентації книжки в дизайн музею Вітра. Із книжки були принесені деякі із клубів в макети, моделі. Частини з світлових інсталяцій були роздруковані, частини були представлені в планшетах. Кому цікаво більше дізнатися, також закликаю подивитись літературу в цьому напрямку. Це і досить важливе, одне із найповніших досліджень по клубній культурі. Одна із останніх виставок, де були представлені учасники, українські учасники в форматі виставки вже про нашу музичну сцену за кордоном. Це виставка, яка була в минулому році, яка проходила у Відні, у Австрії, і учасниками були двоє авторів. Зараз я не знаю, чи є відео. А, відео я не включала, я включала тільки слайди. У нас так, немає. То, да. Відео немає, я включила лише загальний вид експозиції. І в даній експозиції були представлені різні клуби світу, представлені в макетах, чи в графіці, чи в постерах, чи в відео. І події, які були представлені з української сторони, це була представлена документація схеми Єрема Млещука і Романа Хмея. Це була відеоробота, представлена в форматі одноканального відео. І я вважаю, що це досить така показова і робота, яка вийшла вже з українського простору в виставковий простір такої колективної інтернаціональної виставки для того, щоб, можливо, вона і може дати таку якусь одну із відповідей, навіщо музичним подіям художниці і художники. Як на мене, візуальний ряд, який ідеї документується, і чим більше буде таких друкованих видань, розповідаючих про нашу музичну сцену, але пов'язаних із мистецькими роботами, які входять в музичну сцену, будуть надавати більше важливості взагалі в тому, що створюється, щоб роботи, які перетинались з музичним полем, не були настільки незахищені часовим відрізком і мали можливість залишатись в пам'яті і послугувати практикою, не знаю, для людей, які цікавляться цією темою, і також бути таким виданням, яке могло б і репрезентувати, в принципі, те, що відбувається в українській культурі і музиці одночасно. Тому що з таких виставкових подій те, що я можу пригадати, те, що було створено також Центром візуальної культури виставка «Dance, Dance, Dance», яка розповідала про
музичну і художню складову сучасності. Мені здається, це саме така швидкоплинність художніх творів під час музичних подій, які тривають досить коротко, і їх відсутність в документації друковані робить їх такими незахищеними, і, можливо, це навіть їх якимось чином може обестінює, що вони залишаються лише в спогадах людей. Мені подобається тенденції, які зараз ідуть в тому, щоб роботи наших українських сучасних авторів і авторок ставали частинами і міжнародних виставок, і друкованих видань. Ось. І я всім раджу шукати і цікавитись літературою, відвідувати виставки і колекціонувати каталоги. Ще є декілька запитань, ти поки говорила, просто не хотіла тебе переривати, я можу їх озвучити. Давай. У нас є три запитання. Перше запитання від Марії. Марія питає, чи простір на Кирилівській є дружнім до експонування сучасного мистецтва та співпраці з художниками? Це було питання ще до того, як ти показувала книжку, але, можливо, ти можеш ще більше прокоментувати на рахунок того, чи вони відкриті до цього, чи це більше якась закрита ком'юніті. Простір на Кирилівській відкритий до співпраці з художниками. Я забула сказати навіть, що під час вечірки Pornceptual останньої події на Кирилівській були запрошені українські автори, художниці, такі як Оксана Антігона, Галина Клейтман, Панда Волкова, Влад Шаст, які спільно перетинали з проєктами, роботами, які були надані від самої німецької події. Формат книжковий – це лише початок, і це лише перше було видання. І я так розумію, що вони планують і продовжують надалі працювати з таким форматом. Тож, так. На жаль, цей карантин, звичайно, збив всім нам ритм, і ми знаходимося трошки в такому зараз непослідовному розвитку, що щось почалось, так і обірвалось. Але, да, вони відкриті до співпраці. Дякую. Ще наступне питання від Ольги. Здається, це було питання задано, коли ти показувала, власне, цю книгу від Кирилівської. Питання, чи це єдина книга, яка демонструє візуальне мистецтво клубної культури в Україні? Та. Ольга, якщо ви мали на увазі якусь іншу книгу, то можете прокоментувати. Можливо, я щось плутаю. Насправді, ця книга, вона демонструє, роботи, пов'язані з тілесністю, з сприйняттям себе у просторі, сприйняттям іншого, сприйняттям авторів, авторок, чому вони працюють, з темами безпосередньо, да, тілесності, еротичності, але вона не ця книжка якби іде від клубу, але не розповідає про про роботи, якби створені безпосередньо в якомусь місці, на фестивалі, події, клубі чи тому, чи щось тому подібного. Такої книжки, яка б розповідала про мистецькі роботи в клубній культурі України, у нас поки що немає. Думаю, це могло б стати гарною ідеєю до видання.